Клуб у Великих Цепцевичах збудували ще у 57-му. За понад півстоліття головний культурний центр села прийшов у занепад. Відродити заклад вдалося завдяки трьом десяткам місцевих безробітних. Районний центр зайнятості створив з них кілька будівельних бригад та робочих груп, які й займалися як ремонтом клубу, так і інших важливих для села об'єктів. Більше 30 тисяч коштів на оплачувані громадські роботи, які були проведені на території сільської ради. Це в основному до переліку цих робіт відноситься майже капітальний ремонт сільського клубу, огорожа сільського стадіону, благоустрій і наведення благоустрію на сільських кладовищах. Повністю завершити ремонт клубу до Дня села у Великих Цепцевичах не встигли. Втім, планують це зробити вже у найближчі місяці. Також до кінця року силами безробітних хочуть реконструювати приміщення старого тиру під роздягальню для футболістів та перукарню. На громадських оплачуваних роботах задіяно значну кількість жителів нашого села. Це дає можливість залишатися біля своїх родин, це дає можливість їм отримати певний фінансовий ресурс для того, щоб забезпечити свої родини, своїх дітей. Починаючи з травня, у селі вже виконано робіт на 50 тисяч гривень. Місцеві жителі такій ініціативі від служби зайнятості радіють. Кажуть, Великі Цепцевичі почали оживати на очах, та ще й безробітні отримали роботу. У селі немає взагалі роботи, тільки там декілька школа, там лікарня, клуб. Завдячуючи цьому, що нас беруть на, як сказати, нас по сільському на біржу. Ми маємо таку нагоду ще попрацювати, десь заробити копійку. Михайло Чубай, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».